21-річний військовослужбовець Олександр Попович заявив, що його відрахували з Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного через нібито конфлікт із керівництвом, і що його нібито відправляють на фронт. Про це хлопець написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Олександр пише, що під час перебування в академії звернув увагу на проблему надання звільнень за межі академії у вихідні та святкові дні. За його словами, такі привілеї мали лише курсанти, які були одружені або мали опікунство, або до яких приходили батьки на КПП, або ж так звані мазані курсанти. Те саме стосувалося дозволу на прожиття за межами академії. Олександр Попович повідомив, що посадові особи академії нібито вдавалися до тиску на особовий склад. Є факти приниження курсантів, побиття, використання нецензурної лексики до них, а також приниження дівчат за ознакою статі. Отож, курсанти академії ухвалили колективне рішення звернутися до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради із питань порушення прав військовослужбовців. Олександр пише, що коли керівництво дізналося про звернення до комісії, то вчена рада факультету вирішила відрахувати Олександра Поповича за статтею 402 Кримінального кодексу України про непокору. Хлопець каже, що заступник начальника факультету звинуватив його нібито в грубих порушеннях. Зокрема, що Олександр нібито на посаді командира групи застосовував булінг до своїх підлеглих, бив їх, застосовував електрошокер та нібито принижував курсанток і вимагав подарунок собі на день народження. Колишній курсант академії такі звинувачення заперечує. За словами Олександра Поповича, комісія все ж прибула до академії і виявила низку порушень. Зокрема, порушення щодо порядку надання звільнень. З'ясовано, що крім побиття, курсантів годували неякісними продуктами. Також академія отримала декілька автівок. Однак де вони зараз – невідомо. Про це повідомив сержант 72-ї бригади ЗСУ імені чорних запорожців Віктор Пилипенко. Сам же очільник Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного Павло Ткачук не приїхав на засідання комісії, посилаючись на свою хворобу. Олександр Попович пише, що після відрахування його, як мобілізованого, нібито перевели до навчального центру підконтрольного академії. Олександр каже, що його скоро мають відправити на нуль. Він переконаний, що це не збіг обставин і що це однозначно розправа над ним. А на сторінці у Фейсбуці академії з'явився допис про те, що у мережі нібито шириться, цитуємо, «скоординована дискредитаційна кампанія, спрямована на дестабілізацію ситуації у військовому навчальному закладі, внесення розбрату у військове середовище та нібито завдання іміджевих втрат українському війську». Про відрахованого курсанта у тому дописі ніякої згадки.